10-та година дня – зала судових засідань. Розпочався розгляд справи щодо скоєного ДТП, в результаті якого загинув 9-річний хлопчик. Одразу після удару він ще був живий і навіть намагався підвестися. Проте вантажівка продовжувала рухатись і вже за мить переїхала пішохода. Експертиза встановила, що на час скоєння ДТП водій вантажівки Микола Федоров був тверезим. Чоловік визнає свою провину частково. Каже, винуватцем був і сам загиблий хлопчик. Визнаєте ви себе винним чи ви не визнаєте себе винним? Скажіть коротко. Частково визнаєте, чи не повністю частково, що? Частково, пішохід, частково. Визнаєте ви вину? Не визнаєте. Частково визнаєте. Не визнаєте. Наразі встановлюється стадія вини водія. Також в ході розгляду справи батьки хлопчика подали цивільні позови, бо інакше, підозрюють, власники авто взагалі уникнуть відповідальності. В даних цивільних позовах ми вбачаємо, що сама дилема того, що більш ефективно і своєчасно захистити права потерпілих – це відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Тому було заявлено клопотання про те, щоб в солідарному порядку стягнути з водія та власника транспортного засобу. Тим часом пішохідний перехід, де сталася дорожньо-транспортна пригода, залишається небезпечною зоною. Адже рух транспорту тут надто жвавий, а водії нехтують правилами дорожнього руху. Мешканці будинків поруч неодноразово звертались до міської влади, аби встановити на пішохідному переході світлофор. І його таки поставили, щоправда, лише після трагедії. І то завдяки ініціативі мешканців сусідніх будинків. Ми з двором зібрали підписи, щоб встановили цей світлофор, подали заяву. Так би тут його і не було. Але якою ціною просто він поставлений. Це дуже небезпечне місце. Тут діти ходять в школу, в садочок. Взагалі жилий масив тут дуже близько. Були нещасні випадки тут і фатальні. Я як особисто мама, то тут навіть з коляскою тако станеш, одні зупиняться, ці їдуть, навіть не дивляться. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.